Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Шановні, що ми зараз з вами робимо? Ми зміцнюємо економіку України. Все зрозуміло. Країна має бути сильною, багатою і ефективною без війни, у війні і після війни. Тому що стосовно після війни настане момент, коли ми маємо сказати дякуємо всім за допомогу, це дуже добре. Далі ми самі. От я, до речі, бачив такий момент в польській економіці, коли поляки стосовно зовнішніх запозичень в якийсь момент сказали, нам досить, далі наша економіка працює автономно. Це дуже добре. З нами на зв'язку зараз Анастасія Радіна, народна депутатка України, фракція «Слуга народу», голова антикорупційного комітету Верховної Ради України. Пані Анастасія, вітаю. Доброго вечора. І Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати, член Української ради бізнесу. Пане Михайло, вітаю. Вітаю вас, колеги. Ми почнемо із нашої прозорості під час війни, зокрема, стосовно прозорості державних закупівель. Тут сталася наступна подія. Йдеться про те, що держзакупівлі стали зараз дуже актуальною темою, в тому числі і в зв'язку із корупційними скандалами, свідками яких ми з вами стали. А скажіть, будь ласка, пані Анастасія, які висновки зроблено і чи змінюємо ми зараз систему в бік більшої прозорості і наскільки в умовах війни ця прозорість може бути максимально допустимою, на вашу думку? Відповідаю на ваше питання. Так, висновки зроблено. Так, ми запроваджуємо більшу прозорість. Вже зараз в парламенті готовий до другого читання законопроект, який передбачає необхідність публікації ціни за одиницю для оборонних закупівель. Це ті закупівлі, які зараз абсолютно закриті. Ну, звичайно, крім закупівель зброї, немає ніяких безпекових ризиків в тому, щоб оборонні замовники прозвітували суспільству, скільки коштують чоботи за одиницю, скільки коштує кілограм картоплі і так далі. І, власне, да, як ми вже бачили раніше і, сподіваюся, побачимо тепер, прозорість є хорошою вакциною від бажання поманіпулювати на закупівлях. Гарно сказано, хороша вакцина. А скажіть, будь ласка, коли будуть прийняті те, що зараз у вигляді, я так розумію, законопроекту, тобто який інкубаційний період до введення в дію цієї хорошої вакцини? Ну, по-перше, я дуже сподіваюся і закликаю колег ухвалити цей законопроект якнайшвидше. Він вже визначений Верховною Радою як невідкладний. По нормі законопроекту все дуже просто. Є місяць на розробку спеціального модуля в системі ProZorro, в якій мають з'явитися ці звіти. І, відповідно, ще 2 місяці оборонним замовникам оприлюднити угоди. І тут важливо, треба буде оприлюднити ціни з нових угод. Перепрошую, не повністю угоди, ціни з угод. Да? І треба буде також прозвітувати і про минулі угоди, тобто про ці закупівлі не таємні, не збройні, які лишалися закритими останній рік з початку війни. Пане Михайло, чому це важливо для бізнесу? Та? Тобто чи спонукатиме це до певної, а може не до певної, до справжньої конкуренції, коли таким чином ціни під час державних закупівель навіть будуть знижені? Ну, тут навіть стоїть питання не тільки про зниження чи адекватність цін. І тут ми підтримуємо абсолютно законопроект, який наша колега внесла. Це хороший законопроект. І за нього, як кажуть, окреме дякую. По іншій ідеї нашої колеги я готовий подискутувати те, що стосується стелі цінової, яку вона пропонує. З нашої точки зору там є моменти, які можуть мати не зовсім позитивні наслідки в перспективі. Але якщо говорити про відкритість, то це однозначно плюс. Тому що відкритість – це не тільки питання ціни. Тут ще є такий важливий момент, як факт доступу до послуги. Ви розумієте? Любий монополіст, особливо там, де хоче зробити зловживання, там, де корупціонер хоче нажитися, він завжди штучно звужує можливість брати участь інших в тендерах чи в поставках. Ну, тендерів нема, скажімо, у процедурі поставки. Знаєте, є старий одеський анекдот на цю тему. А ми виграли тендер, а як вам вдалося? А там було 3 фірми, всі 3 фірми наші. Розумієте? Тому, тобто, тут із цієї точки зору
не тільки з точки цінової конкуренції, а ще й з точки доступу. Чим публічніша інформація, тим більше структур мають можливість сказати, я готовий це зробити. Тому ми, безумовно, підтримуємо цю ідею. А от на рахунок другої ідеї, яка наша колега висловлює про те, щоб спиратися на дані Держкомстату, ми от в Українській Раді Бізнесу, Торгово-промисловій палаті, я просив наших експертів подивитися, ну вони дуже обережно відносяться до цієї ідеї, тому що дані Держкомстату – це, по-перше, середня температура по країні. Вони прямо при цьому вказують, що вони не можуть використовуватися при проведенні тендерів чи інших процедур закупок. А з іншої сторони, це, як правило, інформація, яка місячної давності. Тобто Держкомстат зараз дасть інформацію, який був рівень цін у січні. А ми говоримо про те, щоб забезпечувати і харчувати треба сьогодні, завтра і післязавтра. Тому я підтримую колегу у законопроєкті, який вона просуває щодо відкритості. Це однозначно наша сама радикальна, наша сама повна підтримка. А от по другій позиції, яку ви пропонуєте, колега, я б все-таки радив би, давайте ще подискутуємо і проаналізуємо. Ну, ми готові дати наші пропозиції в цьому плані. Те, що ми зараз і робимо, власне, дискутуємо. Коли ви розповідали одеський анекдот, я подумав, можливо, якби тому там помічена така активність НАБУ в певних структурах. Але це відбувається не лише в Одесі, будьмо чесні. На превеликий жаль, по всій Україні. Пані Анастасія, чи можлива корекція законопроекту для його вдосконалення з огляду на те, що Михайло Непран зараз сказав? Дивіться, насправді те, що ви говорите, вже враховано в реакції законопроекту, в редакції законопроекту, перепрошую, яким чином? Перше, передбачено, що має бути все-таки оголошення закупівлі, навіть якщо вона відбувається поза системою ProZorro. Тобто оборонний замовник має сказати постачальником, аго, в постачальники, мені треба те-то, приходьте. Він може не казати, скільки треба. Він може закривати іншу сенситивну інформацію безумовно, тому Кабмін визначить, що саме потрібно публікувати в оголошенні, якраз в першу чергу маючи на думці безпекові певні питання, але загалом оголошення має бути. Саме тому, щоб не було спокуси, як то кажуть, знаєте, обдзвонити оці всі три компанії, які, як ви сказали в анекдоті, всі для того, щоб міг подаватися будь-який зацікавлений бізнес. Це перше. Друге, щодо граничних цін. Ну дивіться, звідки ця історія взагалі почалася? З того, що журналісти почали дивитися на контракти і казати, слухайте, а як так виходить, що роздрібні ціни, роздрібні в супермаркеті такі-то, а оптові поставки для військових значно вище. І ми також задалися цим питанням. І ми розуміємо, що якщо роздрібні ціни такі, то оптові, ну, очевидно, мали би бути нижче. І роздрібні ціни також вже включають в себе купу всяких послуг, тому що, ну, очевидно, да, картопля вона в супермаркеті не росте. Але законопроектом передбачено, що якраз питання визначення граничної ціни має врегулювати Кабінет міністрів, і Кабінет міністрів вже при цьому має врегулювати питання щодо того, як має підніматися ціна в угоді, якщо реально є коливання ціни на ринку. Тобто це питання враховано, ніхто не хоче змусити постачальників, ну, просторічно, так скажу, працювати в збиток собі, але при цьому, звичайно, необхідно забезпечити постачання для армії за ті гроші, які бюджет на це витрачає, а не можливість для осідання цих грошей деінде. Пані Анастасія, а скажіть, будь ласка, які зміни, власне, в інституціях відбулись? Тому що це важливо. Знаєте, я коли чую, що от журналісти звернули увагу, у мене питання, а якби журналісти не звернули увагу? Це означає, що не працюють системи внутрішнього контролю. Або їм не давали працювати. Або їм не давали. Ось так. Тобто, які зміни для того, щоб сама система, самі інституції працювали правильно? Ну, по-перше, я тут мушу просто сказати, що над цим законопроєктом про публічні закупівлі ми почали працювати ще задовго до того, як сталося те, що сталося із журналістським розслідуванням. І такі поправки, подібні, точніше поправки, я подавала до інших законопроєктів ще влітку минулого року. Тому тут не можна сказати, що геть ніхто не працював і не намагався на випередження врегулювати ситуацію. Це перше. Друге, ну, мені, звичайно, бракує трохи, наприклад, призначень професійних закупівельників в Міністерстві оборони, як мінімум.
Тобто має відбуватись якийсь пошук талантів, так, конкурс на те, щоб... А чому пошук талантів? Закупівельні організації, які зараз працюють, те, що просто в найбільше в усіх на слуху, є державне підприємство медичні закупівлі. Воно закуповує, наприклад, ліки для дуже різних лікарень по всій країні. Воно знає, вміє, як це робити, і могло би цей досвід, наприклад, застосувати для Міністерства оборони. Це один із варіантів. А скажіть, будь ласка, а система внутрішнього контролю? Тобто є закупівельники, вони там купили щось, чоботи, як ви сказали, та чи картоплю. А є внутрішня система контролю, які подивилися і сказали, ні, слухайте, на базарі це дешевше коштує, і навіть не оптом, а в роздріб дешевше коштує. Так не буде. Ну, дивіться, насправді ми ж також говоримо про те, як змінити систему закупівель, як зробити цю закупівлю такою, щоб реальний бізнес був зацікавлений приходити і конкурувати, і давати хорошу ціну. І тут дуже багато роботи ведеться, яка виходить за рамки законопроекту, який ми зараз обговорюємо. Скажіть, будь ласка. Петро, можна мені включитися, навести такий приклад? От знаєте, що таке система внутрішнього контролю? Ми всі знаємо наше родове українське прокляття під назвою митниця. І всі намагання її реформувати, ну це просто, як кажуть, у селі пороблено. Дивіться, з чого почалося от таке внутрішній, як ви кажете, контроль? Десь в році 12-му, за часів Януковича, до цього митну вартість могли б встановити, наприклад, Держзовнішінформ, ми давали, Укрпромзовнішекспертиза, оцінщики сертифіковані. Тобто був ринок, на якому можна було експортеру-імпортеру, особливо імпортеру, піти, замовити і принести довідку, сказати, що от мій товар коштує скільки-то. І митниця це брала до уваги. Потім часи Януковича зробили свій відомчий, такий методичний центр, який давав рекомендації по оцінці. Тобто я однією рукою кажу, скільки це коштує, і я цією ж рукою оформляю. Все замкнулося всередині. Точно так свого часу за часи Януковича зробив Мінвуглепром, коли вартість вугілля, якість вугілля і все, що було пов'язане з експертизою вугілля, зробили відомчому інституту Мінвуглепрома. І коли був скандал по закупці, пам'ятаєте, австралійського вугілля, ще за часи, коли був прем'єром Яценюк, коли там було завищення, не змогли довести це. Тому що коли прийшли до нас, ми сказали, сорі, ми не можемо, ми не маємо права, от є постанова Кабінету міністрів, таку експертизу може робити тільки відомче підприємство Мінвуглепрома. Тобто я сам купую і сам собі підтверджую. Пане Михайле, до внутрішнього контролю я відношуся трошки отак от, знаєте, із пересторогою. Ви про монополію зараз, по суті, справи розказали. Ну, завжди погано, коли суддя, адвокат і прокурор – це все одна і та ж сама людина. Так не може працювати система. Я хотів би повернутися ще до того, я перепрошую, Дмитро, щоб не забувся, буквально 2 хвилини. Ви знаєте, наша колега Анастасія підвела до дуже цікавої думки. По закупці, по ціна оптова, ціна та, яка йде в торгових мережах. Ми з вами, по суті, підійшли до того, проти чого виступають наші громадські діячі боротьби з корупцією. Я сьогодні почитав коментар Шабуніна до вашого законопроекту. Він сказав, от який жаль, все-таки не закупляти яйця, закуповувати яєчню, образно кажучи. З моєї точки зору, він говорить непрофесійно. Міністерство оборони повинно купувати послугу харчування. Нічого нового нема. Весь світ так працює. Я цікавився, як забезпечують американці. Є розрахована кількість кілокалорій, яка повинна отримати людина в залежності від фронтових чи тилових умов на добу. Є перелік, грубо утрируючи, меню, яке повинно бути сьогодні, завтра, післязавтра, на протязі тижня. Просто купити яйця по маленькій ціні – це не вирішити програму за проблему забезпечення. Ці яйця треба зварити і треба відвезти. Хтось чи готовий сьогодні з бізнес вести на фронт? І тут, на жаль, велика помилка з вашого боку, і я перепрошую, мушу вам на неї вказати, тому що насправді готування їжі відбувається в частинах. І продукти привозять в частині у вигляді продуктів, а не у вигляді звареного яйця і яєчні. І меню формує не постачальник продуктів, а частина.
і калорійність розраховує не постачальник продуктів, а частина. І відповідно до цієї сформованого умовним начпродом, начальником продуктової частини, да, меню і калорійності, і підрахунку, скільки його треба, йому треба продуктів, щоб нагодувати своїх солдат, він і замовляє, щоб йому привезли що? Картоплю непочищену в мішку, яйце, не знаю, в якій тарі привозять, да? І так далі, і тому подібне. Тобто насправді військовим привозять продукти. І коли ми спробуємо називати це послугою і розповідати, що там ще охолодження і ще щось, ну, чесно кажучи, мені це не виглядає обґрунтованим. І пані мені Анастасія, це виглядає як певна лазейка, в якій можна маніпулювати, а цього ми безумовно не хочемо. А пані Анастасія, але... можливо, зараз, пане Михайле, можливо, йдеться про те, що військові мають воювати, а не готувати собі їжу. 100%. І тому має бути задіяна компанія 100%. На аутсорсингу, яка це робить, як ви вважаєте? Так це й робиться в світі. Дивіться, ми виходимо з того, як відбувається зараз. Да? Зараз військова частина замовляє продукти і отримує продукти. Дуже-дуже незначна частина частин, перепрошую за тавтологію, отримує реально приготовлені власне страви, які потім йдуть безпосередньо бійцям. І відповідно, якщо отримуються продукти, то чому ми називаємо це послугами, і воно в результаті починає коштувати дорожче? В мене питання, да? Я тоді задаю собі питання, чи це виправдано? Я тоді задаю собі питання, чому ці гроші, які були сплачені за послугу, якої немає, якщо це справді так відбувається, да? Чому ці гроші не мали перетворитися просто в продукти, щоб військові отримали більше? Пане Михайло, ви зараз коротко реагуєте, тому що у нас є ще інші теми. Окей, я розумію, бо ми тут можемо зачепитися і довго говорити, у нас є свої позиції. Я думаю, що ми із колегою Анастасією, як ми знайдемо час, тим більше, що ми як торгово-промислова палата, яка якраз займається ціновим моніторингом, можемо бути корисні, і ми відслідковуємо, хто за скільки що купує, продає. Давайте так, щоб коротенько я закінчу. Є логіка і в ваших, і в моїх словах. Що стосується тих, хто купує продукти, мабуть, логічно те, що ви пропонуєте. Ті, хто купує харчування, як в тилу, так? Ми розуміємо, що жоден на аутсорсі, жоден бізнесмен не повезе в Бахмут там, де йдуть бої. Туди поїдуть військові, це зрозуміло. Там буде одна ціна і одні умови. А в Київській області, скажімо, чи в Чернігівській області, де нема військових дій, там готуватиме фірма на аутсорсингу і буде давати послугу. Тоді ми говоримо про комбінований варіант вирішення цього питання. Але умови будуть різні для тих, хто купує продукти і тих, хто купує послугу. Тоді будуть два, як кажуть, цінові параметри. Одне для таких, другі для таких. Ну, я це бачу так. І отже, є щонайменше дві моделі. А це перше, коли військові самі собі готують їсти, і друге, коли вони отримують вже готове харчування і витрачають свій час на бойову підготовку. Я так розумію, що є дві такі моделі. А пані та панове, у нас справді дуже небагато часу, але допоможіть розібратися з наступним. Така гарна звернення громадян, електронна петиція про відновлення декларування статків посадовців та депутатів. Автором цієї петиції є Олексій Гриценко, до речі, військовослужбовець Збройних сил України, між іншим. І це звернення набрало більше 27 тисяч, я зараз дивлюся, голосів. Воно вже підтримано президентом України Зеленським. Дуже коротко скажіть, звідки взагалі з'явилась у нас ідея закрити те, за що боролися, ну, розуміючи, що в країні воєнний стан, як це впливало на обороноздатність країни взяти і закрити декларування статків посадовців та депутатів? Будь ласка. Ну, перше, рішення відтермінувати строк подання декларації до завершення воєнного стану було ухвалено, якщо я правильно пам'ятаю, 3 березня минулого року. Я просто на роковини вторгнення, на роковини початку повномасштабної війни запрошую всіх пригадати хоча б на там свій емоційний стан на кінець лютого, початок березня. Я думаю, що тоді це рішення було обґрунтоване, але сьогодні
все-таки я вважаю, що ситуація інша і абсолютно на часі повернення і звітування посадовців за свої активи. І що найважливіше, не просто подання декларації на часі також і перевірка цих декларацій. І я безумовно цю петицію підтримую. А коли запрацює знову ця модель, тому що там є значна інертність. Якщо чиновники почнуть умовно сьогодні декларувати, так коли ми можемо сказати, що систему прозорого декларування в країні відновлено? Ну, дивіться, перше, і зараз подають добровільно деякі посадовці декларації, насправді достатньо багато, більше 50% від загальної кількості декларантів. За минулий рік декларації подали, це переважно місцеві посадовці. Але призупинено ж не тільки декларування, точніше, не призупинено не тільки обов'язок подавати декларації, призупинені також і перевірки цих декларацій до завершення воєнного стану. І перевірки також треба відновити, безумовно, і ми працюємо над цим в парламенті. Ну, тобто це довга пісня, я так розумію. А пане Михайло, чому це важливо для бізнес-середовища країни, як ви вважаєте? Ну, по-перше, нам як громадянам це важливо. Коли ми говоримо, що ми будуємо відкриту, демократичну країну, то у нас немає таємниць. І я тут згодний із колегою Анастасією, що... Бачите, 50% подали самі. Мені це нагадувало історію, коли пам'ятаєте, от я з нею згодний, і деякі рішення в березні місяці приймалися трошки емоційно. Скажімо, потім Данило Гетьманцев визнав про те, що повне звільнення від сплати податків. Пам'ятаєте, у нас був такий певний період. Ну, ніхто не розумів, і у нас тоді була дійсно стресова ситуація, шокова ситуація, як буде економіка, як вона витримає. Там через 3 місяці вже зрозуміло, що все йде нормальні податки треба вертати. Але що цікаво, я в цей час дуже активно спілкувався з людьми і багато платили, при тому, що офіційно не треба було платити. Я кажу, а чого ви платите? Ми ж офіційно звільнили. Ви знаєте, ми краще заплатимо. По-перше, ми патріоти, а по-друге, краще заплатимо, щоб потім не було ніяких питань. Так що тут, з одної сторони, бізнес показує свою готовність, ну чому б не показати державним службовцям? Ну і врешті-решт, ми ж говоримо не тільки відкритість по деклараціям. Ми 6 лютого звернулися до президента, що треба відкрити реєстр і... Пане Михайле, завершується ефір, даруйте. Так не люблю перебивати людей, але от що вдієш? Так. Тобто дуже короткий підсумок. Бізнес демонструє свою здатність декларувати і платити податки. Чому б цього не зробити посадовцям, правильно? Десь так. Дякую. Друзі, сьогодні з нами на цьому такому нашому радіо бізнес-форумі були Анастасія Радіна, народна депутатка України, голова антикорупційного комітету Верховної Ради України, і Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати, член Української Ради бізнесу. Пані та панове, вдячний вам, вдячний також нашим слухачам за вашу увагу. До зустрічі, слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.